Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні увесь день вже в Україні, в Києві, тут, на Банковій. День внутрішніх нарад та підготовки до заходів, які заплановані на найближчі тижні. Провів нараду з главою уряду, Шмигалем, більш щодо поточних питань, координація державних кроків, рішень. Нарада щодо безпекової ситуації, роботи правоохоронних органів, наш міжнародний порядок денний, підготовка зустрічей, переговорів, звернень. Як і завжди, був на зв'язку з військовими. Усе, що стосується найгарячіших точок передової. Дуже важливо, що зміст візиту в Польщу, роботи нашої делегації у Варшаві та у постійній комунікації з польськими партнерами мають бути відчутними для нашого фронту. Оборона і захист наших людей, підтримка нашої стійкості, передусім воїнів – це питання номер один на усіх переговорах і зустрічах. Саме оборона, зброя для України, боєприпаси для України, нові оборонні системи для України. Я дякую Польщі, дякую нашим партнерам за те, що цей візит став дійсно змістовним. Окремо хочу відзначити зустріч, яка відбулася вже дуже пізно ввечері, вчора майже вночі. Зустріч з мерами польських міст, міст рятівників для України і українців – Жешув, Перемишль, Люблін і Хелм. Зустрілись ми з ними саме у Хелмі, разом з паном прем'єр-міністром Польщі Моравецьким. Я подякував усій громаді міст рятівників, кожному і кожній, хто допомагав українцям, хто реально довів у перші ж дні повномасштабної війни, що між українськими і польськими серцями немає жодних бар'єрів, кордонів, перепонів. Україна вміє бути вдячною. Вдячною за таку солідарність, історичну солідарність. Сьогодні, як завжди, є наші підрозділи, які варто відзначити. Десантники, 80-ки та бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади. 30-та окрема механізована бригада. Міцність вашого захисту, хлопці. І стійкість все це надихає. Надихає потужно. Надихає світ не збавляти обертів у підтримці України. Дякую вам, воїни. 35-та і 36-та окремі бригади морської піхоти. Воїни 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Незмінно молодці. Незмінно прагнуть більшого результату. Дякую. Дякую підрозділу спеціального призначення першого головного центру ГУР, які воюють в Бахмуті. Молодці хлопці, Бахмут і Мар'їнка, Авдіївка, весь наш Донбас, наш Схід, Запоріжжя, наше Приазов'я, наша Херсонщина. Я дякую всім, хто б'ється за свободу для нашої країни, за свободу для наших людей. Дякую всім, хто неодмінно вижене російську армію з України. Слава нашим воїнам, слава Україні!